2 березня 2018 року в Міжнародний день сірника Національний реєстр рекордів України провів фестиваль сірникових рекордів. До Києва з'їхалися талановиті майстри з усієї України, для яких сірники – це основа творчості. Фестиваль відкрив єдиний в Україні та світі ансамбль музичних інструментів сірників. Це гітара, гармошка, бандура, скрипка та інші унікальні інструменти. Зроблені із сірників майстром Богданом Санчиковим із міста Жашків. Сірники як мистецтво були представлені новими рекордами – унікальною конструкцією лінійного корабля довжиною майже 1,5 метри Іван Котляревський із Кременчука, найбільшим макетом локомотиву з вагонами Віктор Шуляренко з Коростеня, картиною сірників без використання клею Архангел Михаїл Сергій Короляк з Києва. Серед найталановитіших, як завжди, безмежно обдаровані люди з обмеженими можливостями. Душею цього заходу був головний сірниковий майстер, заслужений художник України Йосип Борисович Осташинський. Фестиваль широко висвітлювався усіма найбільшими національними та регіональними каналами. Першим, Інтером, 1+1, Україна, 112, News One, ZIK. І, звичайно, нашим найулюбленішим Кенгуру ТВ, друзі якого гідно презентували це велике мистецтво.